плюс виїжджаємо. Наше завдання – це виграти час у смерті, зробити усе залежне і навіть більше. Ми стабілізуємо, оперуємо і реабілітуємо як під артилерійським вогнем на передовій, так і під ракетними обстрілами в містах. Як в траншеї під Бахмутом, так само і в реанімації лікарні Мечнікова. Ми присвятили себе порятунку життю і здоров'ю бійців. Тому сьогодні вітаємо усіх тих, хто продовжує разом з нами здійснювати цю поважну місію. Тримаємо стрій і слава Україні!